Кулі влучають не тільки у тіло. Якщо через війну ви, ваші близькі або родичі, зазнали будь-якого виду насильства, будь ласка, зверніться до платформи допомоги врятованим. Ось кілька варіантів, як можна зв'язатися з нами. Зверніться до найближчого центру допомоги врятованим. Контакти можна дізнатися на нашому сайті. Зателефонуйте на гарячу лінію або скористайтеся онлайн-платформою. Ми тут, щоб допомогти.